Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова студії». І сьогодні говоримо про мобілізацію та не тільки. З начальником служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного ТЦК та СП майором Романом Істоміним. Вітаю вас, пане Романе. 18 травня в основній своїй частині набув чинності новий закон, так званий новий закон про мобілізацію. І, власне, які основні новели цього закону? Ну, відразу хотів би, скажімо, трішки уточнити, що закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію в нас був. Це все-таки закон для зрозумілості громадян, називають про мобілізацію, насправді це про внесення змін до деяких законодавчих актів. От, і якраз ним внесено зміни до 16 законів та кодексів України. І тому можна так сказати, що цей закон є актуальним абсолютно для усіх. От, і це цілком логічно, тому що в нас в країні триває російська війна, яка стосується абсолютно кожного українця. Які основні новели? Ну, основні новели, якщо казати про зміни, то їх дуже багато, сам закон великий. От, те, що стосується громадян, то, мабуть, можна сказати, що на виконання закону вже вийшла постанова Кабміну, яка певним чином роз'яснює його положення. Це і вручення повісток. Відтепер їх вручають представники ТЦК та СП, керівники підприємств, виконавчі комітети селищних, сільських, міських рад. Загалом, саме хто вручає порядок, не змінився. А от як, трішки є зміни, більше залучатимуться якраз військові адміністрації, як обласна, так і районні, більше залучатимуться якраз виконавчі комітети селищних міських рад. От, в них більше повноважень, більше відповідно обов'язків. В чому будуть збільшені їхні повноваження? Тобто вони можуть самі вручати, вони можуть через своїх представників міськвиконкомів і військових адміністрацій наділяти повноваженнями їх, чи як? Ну, якщо казати про саме збільшення повноважень, за великим рахунком, скажімо так, певні повноваження в них були й до цього, але вони формулювалися інакше. Тобто, наприклад, раніше вони формулювалися, як сприяти вони повинні, тепер же вони повинні забезпечувати. От. Тобто, зараз вони, наприклад, вже безпосередньо прописано в цій постанові, що вони проводять оповіщення військовозобов'язаних, як через дільниці оповіщення, що було раніше, так і створюючи групи оповіщення. Тобто, оці групи оповіщення – це фактично ті самі, якби, нібито представники ТЦК СП, які ходять по вулицям, правильно, і оповіщають людей, тобто вони їм дають повістки, правильно зрозумів? Ні, тепер будуть групи оповіщення, до яких входитимуть посадові особи, як адміністрація, так і виконавчих комітетів селищних, сільських, міських рад. Разом з вашими представниками? Можуть разом з нашими, можуть окремо разом з поліцією. Ще одна новела, тоді будемо йти так. Це 2 місяці для того, щоб всі, я правильно розумію, всі чоловіки, всі військовозобов'язані оновили свої дані. Чи хто, можливо, випадає з цієї когорти, їх кому не потрібно оновлювати? В законі дослівно сказано ті, хто перебуває на військовому обліку. Тобто, якщо військовозобов'язаний свого часу був знятий з військового обліку, то ще виключений, відповідно, він не повинен, він звільняється, скажімо так, від цього, тому що він не перебуває на військовому обліку. Але якщо чоловік свого часу не став на військовий облік, то, звичайно, це ж не означає, що він не повинен бути і не повинен це робити. Він повинен в такому випадку взагалі прибути до ТЦК і стати на військовий облік. Йому недостатньо буде скачати додаток, електронний кабінет і оновити свої дані, тому що даних про нього немає в реєстрі, відповідно, і він їх не зможе уточнити, він не зможе виконати цей закон. Тобто, якщо людина, ну давайте тоді так, де можна оновити дані? Це є ТЦК СП, це є ЦНАП і це є мобільний додаток. Правильно? Саме так. Якщо людина не стоїть на обліку у вас ніде, вона заходить в додаток, тобто це фактично вона нічого там не оновила, я правильно розумію? Чи вона приходить в ЦНАП і говорить, я хочу оновити дані. Вони дивляться, людина на обліку не стоїть.
Тобто вони там нічого не оновлять, я правильно розумію? Саме так, якщо брати, знову ж таки, дослівно, то не оновити, а уточнити дані, тому що є певна відмінність. От, і якщо цих даних немає в реєстрі, немає в базі даних, відповідно, уточнити їх не зможе фізично. Добре, якщо військовослужбовець стоїть на обліку, він прийшов до... Військовозобов'язаний. Військовозобов'язаний. Прийшов в ЦНАП чи оновив в мобільному додатку, уточнив свої дані, чи він зобов'язаний іти в ТЦК СП пізніше? Для того, щоб вимкнути норму закону, вже ні. Для того, щоб, наприклад, оновити свої дані відповідно до правил військового обліку, ніхто ж не позбавляв його обов'язку про зміну своїх персональних даних протягом 7 днів повідомляти до ТЦК ТСП. От. Але тим, що він прибув в ЦНАП або в додаток зайшов, вимоги закону протягом цих 60 днів він уже виконав. ТЦК при цьому йти не потрібно. Тобто, коли людина йде по вулиці, військовозобов'язаний, до нього підходять ваші представники і говорять, пред'явіть відповідні документи, військово-облікові, я правильно розумію, і людина показує, що вона показує після того, як пішла в ЦНАП? Знову ж таки, якщо казати про новели, то відтепер кожен військовозобов'язаний громадянин зобов'язаний мати при собі військово-облікові документи. Про це ми говорили раніше як про пораду, щоб було, скажімо так, простіше спілкування представників ТЦК з військовозобов'язаним. Тому що, якщо військовослужбовця ТЦК бачить військово-обліковий документ з потрібними відмітками, то на цьому розмова, в принципі, припиняється, ну, скажімо так, з'ясовується вже всі більшість питань. Відтепер це в законі прописано. Військовозобов'язаний громадянин зобов'язаний при цьому при собі мати свій військово-обліковий документ. Якщо ми кажемо про ЦНАП, якщо він оновив свої дані, це не є військово-обліковим документом, це є витяг з реєстру, який дає ЦНАП. Тобто саме він бере з собою він... військовий квиток або там якесь тимчасове посвідчення, чи як там все, що має від ТЦК СП, і бере з собою оцей витяг з ЦНАПу. Так, так. Витяг ЦНАПу, скажімо так, є показником того, що він уточнив свої дані. Але військово-обліковий документ при цьому він зобов'язаний носити. Ну, те саме в додатку. Він бере з собою військовий квиток і він показує, що він показує в цьому додатку? Ну, загалом він показує сам додаток, якщо він в нього є, тому що уточнення даних там відбувається взагалі під час, за великим рахунком, реєстрації туди. Угу. От, він показує цей додаток. Ну, якщо в нього додаток є, підтягнуті дані з реєстру, відповідно, він вже заходить, відповідно, він вже уточнював свої дані. Наступний етап. От ви зустріли, ваші представники ТЦК СП, зустріли людину, в неї є військовий квиток, в неї є оновлені дані з ЦНАПу, там, чи з мобільного додатку. Чи виписують ваші представники повістку в ТЦК СП? Загалом це не заборонено, якщо ви про це питаєте, але в більшості випадків швидше за все ні. На виконання закону, ну, тобто, порушення закону в нього немає, знову ж таки, ще 60 днів не минуло, але попередній його обов'язок, попередній, скажімо так, порядок і роботу ТЦК ніхто не відміняв. Якщо військовослужбовець зустрічає громадянина, в нього, наприклад, є цей додаток, але перевіряють його дані по базі і виявляється, що він, скажімо так, адресу і номер телефону то він змінив, а решту персональних даних у нього ще, ну, умовно кажуть, коли він ще прописку проходив. Угу. Коли він проходив приписку ще в 16 років, і з того часу він жодного разу не з'являвся до ТЦК. Звичайно, що такому громадянину може бути виписана повістка. От, для того, що він прибув в ТЦК. Якщо немає в базі даних інформації про стан його здоров'я, наприклад. Тобто, якщо, за який період повинна бути ця інформація про стан здоров'я? Якщо людина, наприклад, там рік назад проходила ВЛК, або 2 роки назад проходила ВЛК, яка повинна бути оця відстань? В умовах воєнного часу довідка ВЛК дійсно 1 рік. В облікових даних її інформація про стан здоров'я дійсно 5 років. Тобто, якщо представники ТЦК СП зустрічають військовозобов'язаного на вулиці, і в цього військовозобов'язаного є і військовий квиток, і оновлені, уточнені дані з ЦНАПу чи там з мобільного додатку, але людина не проходила ВЛК в останній рік, скажімо, то ваші представники можуть виписати повістку в
ТЦК СП для проходження ВЛК? Можуть, але, ну, але це буде не обов'язково. Ну, це не обов'язково, але може, це... але якщо таке станеться, то не потрібно, ну, то це в цьому немає якоїсь катастрофи чи трагедії. Це може бути, знову ж таки, те ж саме уточнення даних, але трішечки більше, ніж дає можливості додаток. Тому що станом на зараз додаток дає можливість уточнити лише адресу проживання, номер телефону і адресу електронної пошти за наявності. Якщо в людини немає з собою військово-облікових документів? Це вже відразу порушення закону. Це стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення номер 210-1. І за це на людину, на громадянина накладається штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Це ви накладаєте, правильно розумію? Ваші так. представники зразу на місці зустріли людину на вулиці, в неї немає військово-облікових документів, їй виписують штраф. Якщо ви не можете ідентифікувати, що це за людина, тому що в неї немає документів. Трішечки не так. Якщо на місці штраф не виписується, громадянину дається повістка для прибуття в ТЦК. Ага. От. В ТЦК виноситься постанова. Або, якщо громадянин відмовляється отримати повістку, складається акт відмови, який направляється в ТЦК. Якщо поруч є поліція, от, спільна група оповіщення, от, то поліція має право доставити в ТЦК от, прямо відразу. Угу. Якщо є поліція, то значить тоді зразу в ТЦК, і там з'ясовуються обставини, хто він, це він, і звідки так, він, так, і яка так. ситуація. Якщо тільки ваші представники, то виписується повістка, і відповідно в ТЦК виписується вже штраф про, ті, про те, що немає військово-облікових документів. Наступне питання. Йде в нас 2 місяці. От вони йдуть, йдуть, йдуть. Людина... має 2 місяці для того, щоб уточнити свої дані, проходять їх 2 місяці, і людина не встигла з якихось там причин уточнити свої дані. Ні в мобільному додатку, ні в ЦНАПі, ні в ТЦК СП. Її зустрічають на вулиці, я так розумію, дивляться, в неї немає уточнених даних. Що далі? Ну, це порушення закону. Закон визначає чітко. Протягом 60 днів. Якщо... накладається якийсь штраф? Звичайно, це порушення закону про, ну, про мобілізацію, от, про оборонну мобілізацію. Це стаття та ж сама, таки 210-1, від 17 до 25,5 тисяч. Угу. Добре. Тепер є ті, хто військовозобов'язані, і є ті, хто не підлягає мобілізації. Хто це? Трішечки, мені здається, ви некоректно, якщо ви маєте на увазі про відсрочку, то вони також військовозобов'язані. Ага. Тобто вони військовозобов'язані, які не підлягають мобілізації. Вони мають право на відсрочку, як варіант це бронювання, один з підстав для відсрочки, але це не означає, що якщо вони отримали відсрочку, що вони не будуть ніколи більше мобілізовані. Тому що відсрочка надається на певний термін. На який? Або до завершення обставин, які, скажімо так, надають йому право на відсрочку. Але, як прописано в постанові 560, не більше, ніж до закінчення терміну мобілізації, оголошеної указом президента. Добре, хто ж має право тоді на броню? Ну, бронювання проводиться відповідно, ну, як і раніше, в принципі, є цілий, ціла постанова, порядок бронювання. За великим рахунком там, в принципі, нічого не змінилося, принаймні для звичайних громадян. Більше ну, трішки змінився, скажімо так, порядок затвердження списків бронювання. От, але загалом підприємство подає списки, списки погоджуються, ну, проходять певну процедуру, і Мінекономіки або затверджує їх на бронювання або ні. Далі йде зворотній процес до нас, до ТЦК, спускаються вже ну, виписки про те, що військовозобов'язаний заброньований. Якщо казати про відсрочку, знову ж таки, стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вона як надавала права на відсрочку, так і надає зараз. Дещо змінилося, наприклад, те, що, мабуть, ну, буде актуально якраз глядачам, це те, що раніше, наприклад, було прописано підстави, мають право на відстрочку військовозобов'язані, які мають неутримані 3 і більше дітей. Відповідно, військовозобов'язані, так само як і ТЦК, по-різному трактували це, мають неутримані. Зараз там додали прямо, що якщо є заборгованість з виплати аліментів,
більше ніж 3 місяці, він вже не має права на відстрочку. Це вже відразу прописали вже в самому законі. Ну і так, деякі зміни відбулися, але загалом я ж кажу, відстрочка надається відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо в людини настали якісь певні такі умови, що він підпав, народилася третя дитина, скажімо так, яскравий приклад, народилася третя дитина, йому куди бігти, що робити з тою третьою дитиною, як йому довести, що він має відстрочку? Ну, якщо в нього, знову ж таки, правила військового обліку передбачають, що якщо громадянина, військовозобов'язаного, з'являється підстави для отримання відстрочки, він повідомляє про це в ТЦК. Тобто він йде в ТЦК і говорить, от в мене народилася дитина, і йде отакий процес. Якщо він хоче прямо зараз отримати відстрочку, він пише заяву, прошу мені надати відстрочку, надає підтверджуючі документи, які підтверджують його право на відстрочку. Тобто, якщо це три дитини, то це три свідоцтва про народження, свідоцтво про одруження, ну, три свідоцтва про народження, де написано, що він батько або мати. От, далі йде розгляд цієї заяви і видається рішення, так чи ні. Оцей процес, про який ви сказали, написав заяву, подав документи, це можна зробити якось онлайн, через пошту, чи це тільки фізична присутність, прийшов ТЦК СП і там ти подаєш ці документи? Прямо написано, що це особисто прибуває і подає. Ну, заява подається особисто. Знову ж таки, є документи, які подаються оригінали, є документи, які подаються копії, завірені належним чином. Документи перевіряються, звичайно, в присутності громадянина. Я чому задаю це запитання? Тому що в нас дуже багато є скарг на те, що є великі черги в місті Полтаві. Я не знаю, як по області, чесно скажу. В місті Полтаві є багато людей, є багато черг, і вони фізично просто не потрапляють до ТЦК СП. Ось. І, власне, ви недавно заявляли про те, що в місті Полтаві повинні з'явитися районні ТЦК, правильно я розумію? Коли, власне, вони з'являться, чи вони, можливо, вони зменшать цю напругу з тими чергами? Ну, стосовно черг, то дійсно є така проблема. Вона була і до цього закону, зараз стало ще більше. Але, знову ж таки, потрібно розуміти, що якраз от громадяни, які хочуть відстрочку, зокрема ті, що заброньовані, вони складають основну масу цих черг. От, дійсно планується створити три райони в місті Полтава, ТЦК та СП. Робота з нашого боку, скажімо так, виконана, пропозиції подані, як вони будуть задоволені, ну, не будуть затверджені. Побачимо, звичайно, що це покликано якраз на те, щоб зменшити черги і збільшити ефективність роботи ТЦК та СП. Знову ж таки, питання від глядачів наших, чи може людина, яка приходить там на уточнення даних і якій треба пройти ВЛК, вибирати, де вона буде проходити військово-лікарську комісію? Ну, тут, мабуть, таки ні. Є військово-лікарські комісії, які створені рішенням районних військових адміністрацій. Тобто це не військові лікарські комісії, це цивільних лікарів. Працюють вони в певному місці, де це визначено. Тобто це не можна прийти в цивільну лікарню і пройти військову лікарську комісію, тому що... Але ВЛК є, яка безпосередньо працює і в приміщенні ТЦК СП, я правильно розумію? В приміщенні ТЦК та СП зараз працює обласна ВЛК, в районних ТЦК та СП в деяких працюють цивільні ВЛК. В лікарнях? Вони працюють або в ТЦК, або в лікарнях. Грубо кажучи, на один ТЦК працює одна ВЛК. Або на один відділ працює одна ВЛК. Тобто, якщо ми кажемо про райони ТЦК загалом, з його відділами, то це, звичайно, не одна, а в кожному відділі. Ну, як були, скажімо так, райони за старим нашим адміністративним устроєм на Полтавській області. Військовозобов'язані до 25 років. Вони мають відстрочку, чи яка там ситуація? Якщо ми кажемо про основну масу військовозобов'язаних до 25 років, то вони не військовозобов'язані. В принципі, це призовники. Вони перебувають на військовому обліку призовників, і вони не підлягають мобілізації загалом, в принципі. Тому що вони не військовозобов'язані, вони в іншому, скажімо так, військовому обліку перебувають. Але якщо, якщо громадянин свого часу проходить військову службу, наприклад, за контрактом або строкову, він стає вже військовозобов'язаним. В нього вже є навики військової служби, він вже військовозобов'язаний. Такі громадяни так підлягають. Але якщо казати про строкову службу,
Зараз ще триває досі звільнення військовослужбовців строкової служби. Ті, що були, скажімо так, не змогли звільнитися вчасно. Яким коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Саме так. Не було демобілізації строковиків. Вони зараз звільняються ще досі. І такі громадяни, такі військовослужбовці, вони не підлягають мобілізації один рік з моменту звільнення. Це не відстрочка. В статті 23 немає. Це окремий закон. Це в законі про військовий обов'язок військовослужби це прописано. Що саме ця категорія військовозобов'язаних не підлягає мобілізації. Ті, скажімо, не військовозобов'язані, так розумію, ті, які не проходили строкову службу, яких ще немає 25 років, вони повинні йти в ТЦК СП уточнювати дані? Хотів би додати трішечки про строковики, які звільняються, скажімо так, пропустив. Вони не підлягають мобілізації один рік, але коли вони прибувають в ТЦК, їм видають повістку на прибуття через рік. Тому що в нас є вже звернення, що це протизаконно. Їм дається повістка через рік. Через рік вони підлягають мобілізації. Ну, зрештою, рішення по їхній мобілізації буде прийматися також через рік. Тобто, щоб не населення, скажімо так, не лякалося. Це нормально, коли виписується повістка строковику, який звільнився. Прийти через рік. Так, все в межах закону. Якщо ви кажете про призовників, тобто громадян до 25 років, вони також є на військовому обліку. В законі чітко прописано, громадяни України, які перебувають на військовому обліку. Призовників, військовозобов'язаних, неважливо. Прибувати в ТЦК їм зовсім не обов'язково. ЦНАП або додаток, мобільний електронний кабінет, так же званий. Можна оновити це без прибуття в ТЦК ТСП. Ваші представники, коли зустрічають людину на вулиці, і тій людині 23 чи 22 роки, вона не проходила строкову службу, вона має там приписне, я так розумію, має якийсь оновлений додаток, їй не виписують повістку для того, щоб вона йшла в ТЦК СП на ВЛК? Ну, немає потреби. Абсолютно. Тобто, це, якщо таке щось трапляється, то це виходить за рамки... Якщо таке щось трапляється, це якийсь, скажімо так, персональний якийсь випадок, в якому є якісь підстави, але в основній своїй масі немає підстав для того, щоб чоловік навіть 23 років, через 2 роки він буде військовозобов'язаним. Але, по-перше, коли він буде переводитись з обліку призовників на облік військовозобов'язаних, він проходить ВЛК. По-перше. А по-друге, за 2 роки може багато чого трапитись. Тобто, потреби немає. Може бути таке, що повістка виписана, але це більше виняток з правила, і на це є якісь певні підстави, які громадянин може не знати. Якщо він на військовому обліку призовників, то навіть якщо йому виписали повістку, наприклад, в нього не було, грубо кажучи, документа, який підтверджує його вік. Таке може бути. В нього немає документа, який підтверджує вік, ТЦК ТСП військовослужбовець не знає, скільки йому років, виписує повістку. Він прибуває. А він виписує повістку на основі чого? На основі тих даних, які він їм дає, чи як? Загалом на підставі документа. Але я ж кажу, раптом так склалося, що в нього, я навіть не знаю, є, наприклад, дія, не знаю, чи є там. Там є все обов'язково. Значить, може бути таке, що він був під час медичної комісії на приписці, був визнаний обмежено придатним до військової служби, тобто непридатним до строкової військової служби, і тоді він також переводиться на облік військовозобов'язаних. Йому може бути 23 роки, він не служив, але він на облік військовозобов'язаних, тому що призовником він свого часу бути не зміг. Це не виняток з правила, звичайно, але може таке бути, що громадянин цього забув, не знає, йому виписали повістку, тоді він підлягає мобілізації. Якщо раптом виписали повістку, але насправді він призовник, навіть не знаю, людська помилка, наприклад. Він прибуває ТЦК, ТСП, йому ставлять відмітку, що він прибув, все. Ті, в кого була військова кафедра, але вони, не служили фізично, вони підлягають мобілізації. Навіть якщо їм там 24 роки, я правильно розумію? Військова кафедра свого часу, якщо так по-простому, замінювала собою строкову військову службу. На військову кафедру йшли, або на строкову службу, або на військову кафедру. І вони по випуску отримують військове звання, офіцерське, молодший лейтенант запасу. Звичайно, вони підлягають мобілізації. Якщо в мене прописано, що я обмежено придатний,
чи не придатний? Він, я зобов'язаний йти і оновлювати, уточнювати дані? Відносно нещодавно дійсно набули зміни до 402 наказу, який якраз, скажімо так, визначає порядок визначення придатності військовозобов'язаних, зокрема. Угу. Якщо раніше була придатність придатний, обмежено придатний або непридатний, зараз або придатний, або непридатний. Придатність є також різних ступенів, не пам'ятаю, як називається, а там є, грубо кажучи, придатний до служби в ТЦК, придатний до в спецприміщеннях, просто придатний. От, тобто не всі придатні також, грубо кажучи, однакові. От, але саме формулювання «обмежено придатний» дійсно прибрали. І так, якщо є висновок військово-лікарської комісії про обмежену придатність, то потрібно повторно пройти військово-лікарську комісію. Якщо людина приходить, от їй виписали повістку, вона приходить в ТЦК СП, чи може вона вести якийсь діалог з вашими представниками про те, що, от, наприклад, вона водій, та людина водій, вона все життя була водієм, там, чи вона механік, і от якщо вже її призивають, якщо вже її, вона йде, мобілізують, вірніше, чи може вона десь іти в цю, скажімо, сферу, там, працювати механікою там, чи водієм? Чи, наприклад, приходить там, я не знаю, хто ліпив вареники все життя, от він хоче там працювати поваром, скажімо, в вашій тій. Якийсь діалог з цього приводу може вестися? Чи у вас йде план, наприклад, там, нам треба там, штурмовиків 25, там, нам треба там, не знаю, тих, хто керує дронами 25, і ви не дивитеся, там, хто був, хто була людина в цивільному житті? Діалог завжди можливий, але потрібно зрозуміти, що діалог можливий в певних рамках. Дійсно, комплектування відбувається таким чином, що є потреба, грубо кажучи, на якусь військову частину або на якийсь навчальний центр. І саме на цей навчальний центр направляється. Але якщо брати навчальний центр, ну, грубо кажучи, який готує піхоту, то в тій такій піхоті готують кулеметників, гранатометників, а можуть навіть водіїв готувати. Тобто спеціальності можуть бути різні. Але якщо ми кажемо все-таки про вибір професії своєї військової, то це все-таки більше не мобілізація, а рекрутинг. Рекрутинг або військова служба за контрактом. Військовозобов'язаний, якщо він хоче бути водієм, він може або звернутися до центру рекрутингу, в кожному районному центрі вже він точно є, або до військової частини. Вакансії на, мабуть, зараз всіх платформах, що надають роботу, є. Обрати собі вакансію, взяти відношення з військової частини і вже з ним прибути в ТЦК. І піти не за мобілізацію, а за контрактом. Мобілізація – це все-таки обов'язкова військова служба. І там вже, скажімо так, якщо є потреба, от саме зараз гостра потреба, грубо кажучи, в гранатометниках, то людина, яка все життя пропрацювала поваром, дійсно може піти, навчитися на гранатометника в начальному центрі, тому що всі зараз йдуть через навчальний центр, як мобілізовані, так і контрактники. Скільки триває це навчання? Зараз іде в різних навчальних центрах по-різному. Від місяця і до двох місяців, місяця, залежно від навчального центру, від, скажімо так, ступеня підготовки, ДШВ чи піхота. Це лише базова загальновійськова підготовка. Далі ще є, ну, щонайменше місяць, а то й два, фахова підготовка. Тобто, загалом можна розраховувати на близько 2-3 місяців повноцінного навчання. І якщо навіть все життя людина була кухарем, як ви кажете, ліпила вареники, за 2-3 місяці з неї може стати чудовий гранатометник. Якщо говорити ще одна новела, про яку дуже багато говорили, давайте розберемося, це позбавлення водійських прав для військовозобов'язаних, для порушників, я так розумію. Як, кому, коли будете їх забирати? Дійсно, в закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію внесена нова стаття, номер 27, яка так і називається «Заходи впливу». Також внесено зміни до інших, скажімо так, нормативних актів, які впроваджують цей процес. Військовозобов'язаний порушує законодавство,
отримує, скажімо так, штраф 17 і чимось. За статтею 210.1 порушення законодавства про оборону та мобілізацію. Він в ТЦК не прибуває, відмовляється від повістки, його, скажімо так, передають на доставлення в поліцію, поліція його не може знайти. Це ви передаєте. Тобто, якщо так, ТЦК... людина не з'явилася по повістці до вас в ТЦК СП, ви ту інформацію передаєте до поліції, і поліція повинна його знайти і до вас привезти. Я правильно зрозумів? Так, так. Ми подаємо звернення про те, що громадянин України вчинив адміністративне порушення за статтями 210 чи 210.1. Просимо вас доставити його до нас. От, поліція проводить свої розшукові заходи. Якщо вона не знаходить, і, скажімо так, у нас є повідомлення про те, що вона його не знайшла, що поліція нам надсилає відповідь, що його немає, грубо кажучи, за адресою проживання, за адресою роботи, вона його не може знайти. ТЦК та СП готують подання в суд, прикладають відповідь поліції, повістку ту ж саму, що йому виписали. Тобто, і скажімо, вносять клопотання про позбавлення його дійсно права водіння транспортним засобом. Це йде через суд, я правильно розумію? Так, так, звичайно, це йде подання. Рішення про це виносить суд і потім звичайно направляється в виконавчу службу. Так. Десь воно там фіксується, і коли представники поліції зупиняють людину, яка веде автомобіль, я правильно розумію, то там зафіксовано, що він позбавлений водійських прав. Саме так. Може бути, скажімо так, зворотній процес, тобто якщо громадянин після вже позбавлення прав прийшов в ТЦК, виконав свій обов'язок, там, чи оновив дані, чи ну, те, за що він був оштрафований, то ця вимога може бути, звичайно, скасована. Добре, така ситуація. Людина пішла в ЦНАП, уточнила свої дані, залишила там свій номер телефону, електронну адресу, адресу місця проживання. Я так розумію, що всі ці дані рано чи пізно попадають в ТЦК СП. Ну, вони потрапляють не те, що в ТЦК та СП, вони потрапляють відразу в базу даних, до якої ми маємо доступ. Угу. Ви там починаєте робити вашу роботу, план, відкриваєте, дивитеся на цю всю інформацію. Там от є там пан Петро, який уточнив свої дані. Ви вважаєте, що його треба мобілізувати. Ви набираєте по номеру телефону, людина не відповідає. Ви надсилаєте йому на емейл повістку чи якийсь лист там переуточнити дані. Людина не відповідає. Ви приходите за місцем проживання чи як? Ну, потрібно відразу сказати, що дзвінок на телефон і емейл – це може бути як прохання, але це не є вимогою. Тому що вимогою прибути в ТЦК є повістка відразу. І вручиться вона швидше за все, якщо він на новій дані проживає за адресою, за адресою. Це або ми прийдемо за адресою, військовослужбовці ТЦК, або ми передамо цю повістку, наприклад, до виконавчого комітету його селищної ради. І вони... і хтось прийде з селищної ради. Саме так, так. Приходить з селищної ради чоловік, стукає в двері, йому не відкривають. Тобто він там проживає? Ну, але він уточнив дані, він подав ті дані, ось я проживаю тут. Ви передали ці дані в виконавчий комітет селищної, сільської там, чи міської ради і зобов'язали, так розумію, чи попросили, як там відбувається, вручити повістку за місцем проживання людини. Ну, це може бути, скажімо так, повторена ця дія, для того, щоб впевнитись, що, ну, грубо кажучи, людина дійсно не проживає там або дійсно навмисно не відкриває. От, але зараз з'явилася така норма про те, що повістка може бути надіслана поштою. Це рекомендований лист з повідомленням про вручення, якщо не помиляюсь, називається він. От, і в такому випадку повістка надсилається поштою. Вона надсилається, і навіть якщо військовозобов'язаний громадянин побачив цей лист, побачив, що він з ТЦК, відмовився його отримувати, от, то відповідно до чинного законодавства ця повістка вже вважається врученою. А якщо він її не побачив? Якщо ми надсилаємо рекомендований лист з повідомленням про вручення, далі вже робота поштової служби його вручити. Якщо поштова служба якимось чином не змогла вручити, наприклад, його постійно не, або, наприклад, він також не відкриває постійно двері, або він вказав неправильну адресу. Також таке може бути. Він зобов'язаний був вказати правильну адресу, він зобов'язаний проживати за цією адресою, він зобов'язаний був
уточнити ці дані, зрештою. Mm-hmm. Якщо він навіть не уточнив ці дані, тобто в нас немає його адреси фактично проживання, але є адреса реєстрації, лист буде надісланий на адресу реєстрації. Тобто це не означає, що якщо зараз не уточнити ці дані, то повістка поштою не прийде. Вона прийде, але на ту адресу, яка в нас є, остання. Угу. І вона буде вважатися врученою. Якщо він повістка. Ній... Повістка, так. Угу. Якщо він по ній не з'явиться в ТЦК ТСП, він вже порушує законодавство і на нього вже накладається штраф. І ви вже передаєте його дані в поліцію для того, щоб його розшукати. Саме скільки так. зараз людей розшукується в Полтавській області? Саме по вашому цьому напрямку? Ну, якщо так казати, скільки ми передали, скажімо так, звернень на поліцію, то протягом цього року це ну, десь, мабуть, в районі 10 тисяч. 10 тисяч. Так. Якісь позитивні результати є з тих розшуків? Ну, звичайно, доставляються військовозобов'язані. Ми можемо говорити про якісь відсотки? Мабуть, ні. Йдемо далі. Ще одна новела цього закону – це залучення транспортних засобів фізичних осіб. Коли, як, у кого? Залучення транспортних засобів, або по нашому кажучи, це військово-транспортний обов'язок, угу. це не нове щось, це було і раніше. Угу. Зараз внеслись певні зміни, але якщо казати саме про виконання цього обов'язку, то виконується він, визначається він більше не законом України, а підзаконними нормативними актами. Угу. Наприклад, Міністерство внутрішніх справ України в порядку, встановленому Кабміном, забезпечує подання до ТЦК ТСП відомостей про зареєстровані транспортні угу. засоби. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури, знову ж таки, встановленому Кабміном порядку, тобто це є порядок, це не закон, це підзаконні вже акти. Угу. Але ці зміни набувають чинності лише через 8 місяців угу. після прийняття закону. Тому зараз вони ще не є чинними, саме оці, скажімо так, пункти. От, тому зараз повноцінно казати, що, як воно буде, ну, я, на жаль, тобто до того періоду ще Кабмін може змінити свої якісь там підзаконні акти, якісь там намалювати нові бачення і моменти, які будуть стосуватися саме, так, саме цієї норми. Саме так, як мінімум, ми розмовляємо про те, що зараз є, а як воно буде, ми ж не можемо прогнозувати. Єдине, це те, що записано саме в законі, що якщо в громадянина лише один транспортний засіб, то його не можуть мобілізувати. Це, ну, це прямо в законі прописано, це вже діє, вже набуло чинності, вже діє. Якщо повертатися до контрактників, ми про них згадували, чи траплялися такі випадки в нашому обласному ТЦК СП, коли людина там чи пішла в рекрутинговий центр, чи вона поїхала в якусь там бригаду, взяла відношення, прийшла в ТЦК СП, і тут йому кажуть, це все дуже добре, але в нас є план, от на такі-такі спеціальності, туди-туди. Через то пішли. Якщо казати про те, що зараз, угу. то такого зараз немає. Раніше дійсно могло таке бути, що командир частини, ну це ще, це, ну, грубо кажучи, в минулому році, дійсно могли бути такі ситуації, коли громадянин приходить з відношенням, але відношення, воно не є, скажімо так, вказівкою uh-huh. ТЦК, саме призвати цей рекомендація. Це документ про те, що командування частини розглянуло громадянина на певну посаду позитивно. Але зараз ТЦК ТСП зацікавлені також в тому, щоб армія була мотивованою, щоб вона була добровільною, щоб вона була професійною. І тому по максимуму, якщо людина приходить з відношенням, то вона йде все-таки на ту посаду, куди вона, скажімо так, взяла відношення. Саме на ту посаду і в ту військову частину. Якщо, ну, не дай Боже, трапляються такі ситуації, чи, можливо, людина там перечитала оці зміни до закону про мобілізацію від А до Я, і от вона чи при зустрічі з вами, чи в самому безпосередньо приміщенні ТЦК СП, вона відчуває, що її права от десь порушуються, щось іде не так. Вона що повинна робити і куди вона може звернутися в цей момент? Ну, про порушення прав своїх чи про порушення закону громадянин України, так само, як і ми, ТЦК, повідомляємо в поліцію. Тобто, якщо вона навіть перебуває в приміщенні ТЦК СП і вона бачить, що щось іде не так, вона може визивати поліцію? Звичайно. Вона може звезти в поліцію, але практика показує, що навіть якщо поліція прибуває, угу. ознайомлюється з суттю справи,
то поліція встановлює, що громадянин все-таки не правий. Чи можна говорити про якісь цифри з початку дії цього закону, цих змін до закону про мобілізацію, про накладені штрафи? Ні, не готовий вам це сказати. Але є такі, тобто вже є, виписуються ті штрафи? За невиконання закону? Ні, за не, ну так, за невиконання. Ні, за невиконання закону. Ні, дивіться, от іде представник ТЦК СП по вулиці і зустрічає якогось чоловіка і говорить, надайте, будь ласка, військово-брюкові документи. Людина каже. А, я зрозумів питання. Одним з пунктів, скажімо так, цього закону, це носіння військово-облікових документів, і за його невиконання дійсно можливий штраф. Стосовно того, чи саме за це вже накладалися штрафи чи ні, але скажу так, що штрафи в збільшеному розмірі ТЦК та СП вже накладали. Це вже було. Тобто вже накладаються такі штрафи? Так, так, звичайно, так. Тобто, скажімо так, вже є випадки непоодинокі, коли громадянин України за те, що він порушує правила військового обліку або порушує, зокрема, цей закон або інший закон про оборону і мобілізацію, вже заплатив від 17 до 25,5 тисяч. Давайте поговоримо тепер про чуть-чуть позитивне. Я так розумію, що цими змінами контрактникам надається знижка 50% на іпотеку, я так розумію, і на авто надається, на купівлю авто надається 150 тисяч. Якщо, ну, це так чи ні, і якщо так, то ще які, можливо, є бонуси для контрактників? Ну, загалом, якщо так казати, то в умовах повномасштабної російської війни проти України, в умовах, скажімо так, те, що вона робить в умовах, коли вона знищує як цивільне населення, так і військове, міста руйнує, то казати про бонуси якось, мабуть, не дуже б хотілося. Але оскільки ви це запитуєте, мабуть, це цікавить глядачів. Тому так, дійсно, під час укладення контракту надається дійсно 50% знижка на іпотеку, на перший внесок. Додатково до цього через рік контракту надається ще 100 тисяч, от, і на другий рік ще 100 тисяч. І також на авто 150 тисяч, також як заохочення, скажімо так, для укладання контракту. Як я казав, Збройні Сили України і ТЦК та СП, зокрема, зацікавлені все-таки в контрактній армії. В армії, де громадянин приходить і, скажімо так, він хоче на посаду, і він знає, зрештою, чого він бажає взагалі в Збройних Силах України. Раніше говорили про те, що якщо людина мобілізована, і, знову ж таки, не дай Боже, вона загинула, то сім'я отримує там виплату в 15 мільйонів гривень. А якщо ти контрактник, то, відповідно, якби держава за тебе не платить. Ні, не було такого ніколи. Зараз це, знову ж таки, в цьому законі є така зміна, так, але це одноразова грошова допомога, вона і раніше дійсно виплачувалась, і виплачувалася незалежно, мобілізований ти чи контрактник. Тому що громадянин України, коли він стає на захист своєї країни, він стає захисником, він має право на, ну, на гідний захист свій соціальний. І тому не залежить від того, чи мобілізований, чи за контрактом, якщо він отримує поранення, він, ну, однаково він отримує компенсацію. Якщо він перебуває, потрапляє в поранення, поло, то він отримує яку компенсацію? Там залежно від, скажімо так, втрати, від ступеня, від втрати працездатності, тобто інвалідність встановлюється, різні суми. От, якщо він потрапляє в полон, він абсолютно, скажімо так, рівний в баченні закону, хоч він військовослужбовець контрактної служби, хоч мобілізований. Він військовослужбовець, він захисник України, і тому, якщо виплачується одноразова грошова допомога у випадку загибелі, то це також. Сума не залежить абсолютно від того, яким чином він потрапив в Збройні Сили України. Але, тим не менше, в тих змінах ця сума 15 мільйонів прописана. Я так розумію, що раніше вона не була ніде прописана? Вона була прописана в іншому документі, зараз, правда, не скажу де, але вона також була прописана. Зараз прописали, якщо не помиляюсь, не менше 15 мільйонів. От, тобто сума 15 мільйонів була й до цього. Ще раніше говорилося про те, що от нам треба мобілізувати там найближчий якийсь там певний період, 2-3-4 місяці, 500 тисяч.
Потім виступав президент, сказав, що нам буде достатньо 300 тисяч там і так далі. Ну, тобто, є якийсь план, я так розумію, план мобілізації, він спускається з Києва вам, ви його, відповідно, там спускаєте ще нижче, там, на райони, на міста і так далі. Ми не говоримо сьогодні про цифри, там, кількість, які необхідно мобілізувати. План виконується по мобілізації в Полтавській області? Ну, якщо ми кажемо про план, те, що казав, 500 тисяч, 300 тисяч, то потрібно розуміти, що це не лише про мобілізацію, а ще й про контракт. От, тому те, що я не втомлюсь повторювати, що ТЦК та СП також зацікавлені в тому, щоб громадяни приймали свій свідомий вибір і йшли в Збройні Сили України за контрактом. Якщо казати саме про виконання планів мобілізації, ну, як ви бачите, Збройні Сили України воюють. Якби плани не виконувалися, якби ТЦК та СП не поставляли своєчасно особовий склад як за контрактом, так і за мобілізацією, то я думаю, що втрати були б на фронті, проблеми на фронті і ситуація на фронті набагато гіршою. Зараз Полтавська область виконує завдання приблизно на рівні з іншими областями, от, і, звичайно, так виконується. Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.